Добрий вечір. В ефірі «Час новин Львів». В студії працює Зоряна Дичак. Про найактуальніші події дня – далі у випуску. Третє відродження. 30 років тому відродилась українська автокефальна православна церква. Сталося це у маленькому храмі Петра і Павла на Личакові. На святкування цієї події до Львова приїхав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Як відзначили, розповість Назар Онисько. Українська автокефальна православна церква відродилась втретє 30 років тому. Тоді в умовах радянської тоталітарної машини зробити це було надзвичайно важко і страшно. На себе взяв цю місію настоятель церкви Петра і Павла на Личакові Володимир Ярема, який більш відомий під церковним ім'ям Патріарх Димитрій. Релігієзнавці кажуть, що цей крок був надважким і важливим. Саме тому це зберігалось у таємниці до самого проголошення виходу зі складу Московського патріархату. Це був дуже сміливий крок, і він був з одного боку підготовлений, тому що отець Володимир Ярема вже перед тим говорив про необхідність створення української церкви, але це також був такий крок, який могла викликати велику, скажімо так, реакцію з боку тодішнього КГБ і інших структур, і цей процес міг бути зірваний в корені. Ті події дуже добре пам'ятає сьогоднішній настоятель храму отець Микола. Чоловік каже, що тоді вони тримали все до останнього в таємниці. Йому, як молодшому священнику, ще нічого не розповідали, але десь закрадалась думка, що буде щось величне. Тоді за два дні до духовенство церкви Петра і Павла почало збирати підписи за вихід з Московського патріархату. Майже 4 тисячі львів'ян підписалось за відродження української церкви. На думку отця, саме відродження церкви стало одним із паростків до відродження України. То був удар для СССР, то був великий удар. Вони зразу навіть не зрозуміли, що сталося. А для заграниці зранку вже передають всі ті хвилі німецькі і BBC, все, от сталося таке, розумієте, для них то воля, свобода, то та щось є таке. Але ми перший крок зробили, якраз та церква, зробили до чого? Для визнання самостійної держави. Пан Роман є парафіянином цієї церкви. Його мама співала у хорі. Добре пам'ятає цей історичний день. Він тоді їхав на роботу і бачив, як люди збираються разом і святкують. Чоловік відчув не просто свято, а щось в рази більше та важливіше. Після вечірні всенішньої отець Ярема зібрав актив в церкві і каже, завтра ми будемо відходити. Люди, незалежно від стану здоров'я, навіть конфесійної приналежності, всі йшли і підтримували. То був один із перших моментів на вияву незгідності. До Львова на святкування також завітав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Митрополит провів урочисту літургію та відвідав бібліотеку Стефаника. Саме сюди патріарх Димитрій передав свою книжкову колекцію, яка налічувала майже 10 тисяч книг. Ми згадуємо ті події, які передували цьому процесу, а саме 30-ліття, коли тут у Львові вперше було проголошено відродження, вже третє відродження Української автокефальної православної церкви. Українська автокефальна церква вперше була створена в 1919 році, пізніше ліквідована. Згодом православні українці спробували її відновити знову в 42-му році, але проіснувала вона недовго – всього 2 роки. От і 30 років тому її відродили втретє. Цьогоріч ми отримали Томос – документ, який офіційно визнав нашу церкву і дав право на автономію. Назар Онисько, «Час новин», 5 канал, Львів. Про важливість виходу української церкви з-під юрисдикції Патріархату Московського – пряма мова митрополита Епіфанія. Помісна і автокефальна українська православна церква відзначає 30-ліття подій, які стали поворотним моментом в сучасній історії нашого побожного народу та всієї України. Ми з вами разом святкуємо початок третього відродження Української автокефальної православної церкви. Всім вам відомо, що на свято Преображення Господнього 19 серпня 1989 року настоятель храму святих апостолів Петра і Павла тут, саме у Львові, протоїрей Володимир Ярема з духовенством та громадою оголосили про відкинення неканонічної влади Московської патріархії над Українською церквою, чим і було покладено початок нового етапу утвердження нашої помісної церкви.
Православні християни сьогодні відзначають Преображення Господнє. Одне із 12 найбільших православних свят. Воно встановлене на згадку про євангельську подію, коли троє апостолів побачили Ісуса Христа у всій Його божественній величі. У народі свято більш відоме під назвою «Яблучний спас», оскільки цього дня в храмах освячують плоди нового врожаю, символом якого стала яблука. З апостольських часів церквою встановлено освячувати дозрілі плоди – яблука, груші, сливи, виноград. Перш ніж вживати їх в їжу, моляться. Окрім того, особливо готуються до цього дня також пасічники. Їм треба освятити вулики, пригостити медом сусідів, особливо сиріт, немічних та знедолених. Здорові, довголічно право правили слово твоєї. Свято надзвичайне. Одне з найбільших свят року – це праздник Господнього Преображення. Це тоді, коли Бог на Таворській горі, наскільки апостоли могли вмістити, відкрив їм свою славу. І в його світлі все перемінилось. В цей день ми посвячуємо плоди і просимо Бога, який все привів до життя, щоб тепер ми могли їх сприймати освяченнями. Ставали кращими, ставали людьми Богові на славу. І наше життя було прекрасне. Тим часом Вірменський кафедральний собор у Львові святкував Успіння Пресвятої Богородиці та храмовий праздник. Святкову літургію відслужив голова Української єпархії Вірменської церкви. Успіння Пресвятої Богородиці є одним із п'яти головних свят Вірменської церкви. Це день закінчення земного життя Діви Марії. Святкується в найближчу неділю до 15 серпня. Ключовим етапом є освячення винограду, який потім роздають вірянам. І в цей день ми просимо заступницьких молитв Божої Матері за наших матерів, доньок, сестер, усіх віруючих, нашу церкву і наші країни. Освячують саме виноград, тому що взявши вино, яке, власне, робиться з винограду, Господь благословив цей плід, а себе прирівняв до виноградної лози. Святкове богослужіння відвідали багато вірмен, які проживають у Львові. Також серед відвідувачів храму були гості з Вірменії. Марина приїхала з Єревану на праздник до дітей у Львів. Каже, що тут не вперше і наше місто їй подобається. Також зазначила, що місцева церква практично не відрізняється від тієї, що вдома. Збираємося з сім'єю. Ми збираємось з сім'єю, готуємо спеціальні страви та найголовніше на нашому столі – виноград. От сьогодні його освячують, а це означає, що з сьогоднішнього дня виноград вже можна їсти. Колись виноград освячували навіть на Преображення, адже у деяких регіонах він достигав раніше. Зараз у свято Успіння Пресвятої Богородиці просить Божої підтримки для церкви та миру і радості для всіх людей. Андрій Сиротяк, Анастасія Кудла та Анатолій Лопатченко. Час новин. П'ятий канал. Львів. Нові ремонти доріг. Якщо не хочете потрапити у затори, оминайте вулицю Лисенка. На 5 днів перекриють відрізок дороги на вулиці Лисенка. Від Порохової вежі до вулиці Гуцульської ви не проїдете. У міській раді розробили схему об'їзду. Щоб потрапити до центру і виїхати звідти, необхідно буде їхати вулицею Кривоноса. Але чи встигнуть комунальники за 5 днів зробити якісний ремонт? Час новин розкаже згодом. Громадськість дотиснула. Забудовник, який знищив мозаїку колишнього магазину «Океан» на вулиці Володимира Великого, обіцяє відновити її своїм коштом та ще й додатково. Передати місту приміщення для відкриття там дитячої школи художнього та музичного спрямування. Скандал виник після того, як компанія, якій дозволили реконструювати будівлю, не зберегла автентичну мозаїку художника Володимира Патика. Небайдужі львів'яни навіть створили петицію, у якій вимагали назвати імена посадовців міської ради, які винуваті у знищенні мозаїки. Наразі забудовника штрафували на 90 тисяч гривень. Ілона Мельник – чиновниця із міськради, яку підозрюють у незаконному збагаченні, вийде із СІЗО, якщо за неї заплатять майже 200 тисяч гривень.
13 серпня правоохоронці зловили на гарячому начальницю відділу реєстрації на нерухоме майно. Попередньо жінка мала допомогти у швидкому оформленні документів на землю за маленьку винагороду. 300 американських доларів і 2 тисячі українських гривень гарно змотивували чиновницю, поки не приїхали поліцейські. Чи знайде нечиста на руку чиновниця гроші, щоб вийти із СІЗО, час новин розкаже згодом. Контрабанда на півмільйона гривень. Саме на таку суму цими вихідними в пункті пропуску «Краківець» було вилучено нелегальних товарів. На кордоні із Польщею перевірили два мікроавтобуси, за кермом яких з України виїжджали громадяни Польщі. Під час огляду транспортних засобів в одному з них виявили незадекларовані лікарські засоби, в іншому – косметичні вироби. Подальше – провадження у справі здійснюють працівники митниці. Торф'яні пожежі у селі Жорниська Яврівського району зайнявся торф. Вигорівло 200 квадратних метрів корисних копалин. Повідомлення про займання надійшло до рятувальників приблизно о 4-й дня в неділю. По прибуттю вогнеборці встановили, що торф горить окремими осередками. Рятувальники розгорнули рукавну лінію та приступили до гасіння пожежі водою. І вдалося локалізувати 8-ї вечора. На місці події працювали 11 фахівців ДСНС, 2 одиниці спецтехніки та 1 мотопомпа. Ніхто не постраждав. Чума на наше сало. На території свиноферми біля села Кавське Стрийського району померли кілька тварин. Лабораторні дослідження підтвердили наявність у загиблих тварин збудника африканської чуми свиней. Згодом повторні аналізи теж підтвердили невтішний висновок. З огляду на це оголосили карантин терміном на 40 днів у 3-кілометровій зоні довкола спалаху. Наразі в осередку захворювання вживають заходів з локалізації та недопущення поширення збудника африканської чуми свиней. Те, що назавжди залишиться у палких футбольних серцях. У суботу львівські Карпати відзначили славетний ювілей – 50-ту річницю з моменту здобуття Кубка Радянського Союзу. Тоді команда під керівництвом Ернеста Юста зробила, здавалося б, неможливе. Тріумфувала в змаганні, яке ніколи раніше не вигравав клуб із нижчого дивізіону. Другий гол! 17 серпня 1969 року Карпати лише на 7-му році свого існування створили гучну сенсацію не лише у львівському українському, а й в радянському футболі. Перемігши у Москві з рахунком 2-1 ростовський СКА, леви стали першою і, як потім з'ясувалося, єдиною командою у багаторічній історії цього турніру, яка здобула Кубок СРСР, виступаючи не у вищій лізі радянського футболу. Живими в готелі «Росія» разом з ростовчанами, вони були настільки впевнені, що вони нас обіграють, що ми деревня, вони вже, ну, правда, вони мали до деякої міри такі підстави, тому що в них багато футболістів виступало за збірну Радянського Союзу в різних, і першу, і другу, і олімпійську, а в нас такого досвіду не було. Та довелося ростовській команді піймати облизня. У першому таймі росіяни з усиллями Зінченка відкрили рахунок. Але після перерви Карпати проявили свій знаменитий бійцівський характер. Спочатку Лихачов вирівняв становище, а потім Габовда забив переможний м'яч. Зелено-білі на той час стали лише третім українським клубом після київського «Динамо» та донецького «Шахтаря», які раніше також з кубковим трофеєм робили коло пошани в Лужниках. 17 серпня 1969 року 30 тисяч гавачан приїхали підтримувати нас, і вони заспівали нам черемшину, яка вічно тепер в пам'яті. І вийшли на поле, в нас сльози на очах були. Говоримо, ні, тут треба все виужити, вмерти, але щоб ті гавичани знали, що ми все зробили. Від тої знаменної події минуло півстоліття. З цієї нагоди провели спецпогашення марки, яке відвідали легендарні карпатівці. Зокрема, Юрій Сусла – найстарший в історії Карпат футболіст, який у 1969-му входив до тренерського штабу Ернеста Юста, а також гравці кришталевої команди – Геннадій Лихачов, Володимир Данилюк, Богдан Грещак, Ігор Кульчицький та Ростислав Поточняк. Андрій Сиротяк, «Час новин», 5-й канал, Львів.
Перший в області заплив майже на 4 кілометри у відкритій водоймі. Досі у нас такого не було. Спортсмени приурочили ці змагання до Дня Незалежності України. Близько 150 людей різного віку змагалися як на час, так і самі з собою. 150 учасників, 3 дисципліни і майже 7 кілометрів – так виглядали перші в області змагання з плавання на відкритій водоймі. Плавали у озері Байкал, яке для львів'ян більш відоме як Задорожнє. Організатори таким чином хочуть відзначити День Незалежності України та привернути увагу до плавання як до виду спорту. Змагання з плавання на відкритій воді, Independent Swim, проводяться вони вперше на Львівщині, проводяться вони в честь до Дня Незалежності України. І для чого ми це робимо? Для того, щоб популяризувати спорт, здоровий спосіб життя. Це є найпопулярніша локація для всіх львівських, тому що такого можна більше ви ніде не знайдете. Ну і виходимо відповідно з того, що маємо. Воно не є надто велике, але воно є має комфорт. Люди збираються з самого ранку. Хто плавати, а хто вболівати. Сергій разом із сім'єю приїхав підтримати змагальників. Каже, що у воду не полізе, але малечу до здорового способу життя треба привчати. Ми приїхали підтримати нашого хресного, який буде приймати сьогодні участь у запливі. І, як то кажуть, заодно малюка, щоб він побачив і привчався теж до цієї культури здорового способу життя. Перший місяць завжди хочеться, я думаю. Але прийняти участь і доплести, ну, в нього, в принципі, ціль – побити свій особистий результат. Настя ж приїхала не за перемогою, а за своїм особистим рекордом. Дівчина плаває не так давно, всього півроку. І за цей час вона вже долає відстань у 3 кілометри, поки що тільки в басейні. А сьогодні є дистанція 3,8. Ну, якби я не цілюсь на якийсь мегачас, мета просто доплисти. В басейні сильно нудно, а тут навпаки має бути не так нудно. Ну, бо в басейні пливеш від стінки до стінки, постійно розвертаєшся. А тут ще якісь складніше трошки, бо ще орієнтування якесь на воді. Ці змагання організував один із львівських клубів плавання. Тут все як книжка пише. Спочатку зробили спільну розминку та почули правила, а далі розпочали заплив. Судді обіцяли чесну гру і пильно стежили за учасниками, як на човнах, так і на суші. Дискваліфіковують в першу чергу за це, якщо людина, от організатори пояснили, треба оплити буйок по праву плече. Тобто, якщо учасник опливає його по ліве, навіть якщо він доплив, до нього доторкнувся, але лівим плечем оминув, то це рахується, що він ніби скоротив і його будуть знімати з дистанції. Так само час не буде зарахований, якщо він не пробіжить через другу арку, а якщо вийде там повз так само. Тобто є чіткі правила і їх треба дотримуватися. Змагання об'єднали людей з різних куточків України. Відстань у 4 кілометри першим подолав 16-річний Максим. Хлопчина як риба у воді. Сам приїхав із Луцька. Він показав неймовірний результат. На все про все йому знадобилось менше, ніж 50 хвилин. Ну, плилося зовсім по-іншому, адже я перший раз на такому старті, я завжди плавав 25-50-метровому басейні, інші емоції і все зовсім по-іншому. Якщо чесно, планувати виграти я не планував, я планував викластися на всю і показати свій максимальний результат. Організатори запливу відзначають, що такі змагання – це насамперед не конкуренція з іншими, а боротьба з самим собою. Насправді ж, якщо плавець має техніку, то йому не буде складно проплисти фізично, набагато важче – морально. Кожен з учасників міг випробувати свої сили на дистанції, яку вважав за потрібне. Тож беріть приклад, досягайте нових вершин і будьте здорові. Назар Онисько, Андрій Борисов. Час новин. П'ятий канал. Львів. Дякую за довіру і що цей час проводити разом із П'ятим. На все добре і побачимось.